Ukraine is an independent state, and the people should live in independence and in peace, and the children should live in peace. And I love the spirit from the Ukrainian people who fight for their freedom. Переїхала я в Німеччину в 2007 році, 31 серпня. Я пам'ятаю, коли я сюди приїхала, це був дуже холодний день. І мені здалося, що Німеччина мене зовсім не хотіла. Я якось планувала, що я тільки тут геть-геть трішечки побуду і потім повернуся додому. Але так сталося, що я залишилась тут на 15 років. Коли розпочалася війна, жахливо, тому що я отримала повідомлення від своєї сестри, яка в Миколаєві проживає з дітьми. На той час вона була одна з двома дітьми, і чоловік був, він працює на залізниці. І вона одна прокинулася в 4 ранку, десь близько так, і відіслала мені голосове повідомлення, що вона не знає, що робить. І, в принципі, з того дня я також не могла нічого з собою зробити. Щоб не зійти з глузду, я почала дивитися, як я можу звідси, чим я можу допомогти. Швидко в інтернет зайшла і почала дивитися, що можна зробити. Подумали, что надо собраться и заявить о том, что мы здесь есть, что нас много, что нам нужна солидарность, что нам нужно оружие, что нам нужна вся помощь мира. И удостовериться, что мы ее в этом городе, в этой земле получим. Оккупанты захопили и полностью контролируют. Через 2 тижні ми вирішили, що все-таки пора тікати, бо стало вже дуже якось небезпечно. Плюс у мене тато, він якби солдат, він пішов воювати. Моя сестра, вона військовий медик. От це був мій останній 11 клас в Україні. Shit happens. Ось, і виходить, я в цьому році закінчила школу, але я могла продовжити навчання в німецькій школі, але я відмовилась. Я сказала, що мені достатньо, я піду в студенколег. Тобто я тут залишаюсь поки що, і потім в університет. Німеччині вже з травня місяця. Живу не в цьому, не в Брауншвайзі, живу в Зальцгітері. І приїхали сюди з друзями, з дівчатами підтримати нас, всіх українців, такий тяжкий для всіх час. Бо хочемо якнайшвидше закінчити цю війну, щоб нас почули. І сьогодні ми приїхали сюди, щоб всіх підтримати і зібратися всі разом зі своїми людьми, зі своїми українцями. Бо дуже цього не вистачає. Тяжко, звісно, але вже адаптуємося потрошечку. Вчимо мову вже 3-й місяць, вже інтеграційні курси маємо. Дитину вже і в школу теж записала. Вже скоро все, 27 числа у нас буде як 1 вересня. Готуємося до свята теж. Поки так, необхідно адаптуватися тут в цей час, тому що треба жити і продовжувати жити і чекати. Надіємося, надія є і віра є. Віра в наше ЗСУ, віримо в нашого президента. Самі її незалежність.